Це була красота здоров'я, а от зараз у нас у студії чарівна, здорова та ще й талановита гостя. У наочнення рубрики «Краси і здоров'я», ну, безпосередньо цих слів. І, до речі, дуже тематична гостя сьогодні, тому що ми оголошували на початку, що ефір програми «Підйом» буде напрочуд зміїним. Ні-ні, вона не схожа на змію, вона не вдягається у шкіру змії. Вона просто людина, дівчина каучук, неймовірної пластичності. Це студентка Луганської державної академії культури і мистецтв Ольга Козак. Доброго вам ранку. Здравствуйте. Ну, сьогодні ви у такому специфічному костюмі, специфічному, тому що у вас виступ такий. Взагалі-то, чи давно ви займаєтеся каучуком, ось такою гімнастичними, чи як воно правильно називається, справами? До речі, ви не ображаєтеся, коли вас там дівчина-каучук називають, дівчина-змія? Як вас правильно називати? Каучук, так і називається. Гімнастикою я почала займатися десь років з 13. Вот. Мене ніхто не вчив, як би я самоучка, можна сказати. Вот. Дані були, розвивалася сама, як могла. Коли ви побачили, що у вас є якісь специфічні дані, так? Що ви робили такого, що «О, в мене є дані, я можу»? Та просто як-то стала на мості, як-то так вийшло, вот, і захотілося порозмінатися, і так воно і пішло. Запитання, знаєте, от, запитання зараз на кшталт Володимира Познера. Зараз, якщо вимкнув світло, нічого не буде, я поголюся наголо і так от під окулярів таким, знаєте, таким пафосним чином поставлю це запитання. Коли ви вперше в житті стали на місток? Я ж говорю, в 13 років. Це 13 років, а у школі ми ж раніше би усі ставали на місток? А у нас в школі такого не було. Це у вас в школі було. Шановні друзі, а у нас, тепер не було. А тепер відчуйте різницю, шановні друзі, коли ми ставали на місток іще безпосередньо на фізкультурі різноманітної, вправ різноманітних гімнастичних, і людина, яка не ставала у школі в такому ранньому місці на місток 13 років. Та хіба? Пригадай свою фізкультуру. Ти що, там був? Не ставала я на місток. Не ставала на місток, але стала потім у прямому ефірі разом з нашим гостем. До речі, про, скажімо так, безпосередньо початок тренувань. Коли ви вже зрозуміли, що це серйозно, що це не просто, скажімо так, у вас є певна властивість, ви можете, ну, певна розтяжка, певні властивості м'язів, а ви от дійсно можете робити номери. Ви зрозуміли, коли ви зрозуміли, що це мистецтво? Ну, я вообще не думала поступать на цирковое, вот, а потом у нас, получается, в Изюме, ну, где я живу, там цирковая студия есть, чудесники, но я туда не ходила, я просто пришла как бы посмотреть, как там, ну, раз позанималась там, и преподаватель мне предложил поступить в Луганск. Вот, ну, ти приїхала сюди і поступила. А чому Луганськ? Чому саме Луганськ? Чому? Тому що, ну, Харківська область і безпосередньо культурні традиції. А, тому що цирк тільки в Луганську і в Києві, як би, щоб вчитися, а в Харкові такого немає. Ось ми повинні пишатися тим, що цирк тільки в нас на Луганщині, та ще й на Київщині. Та ще такий цирк. Безпосередньо номери і, скажімо так, композиції. Чи є такий примір наслідування, кого б конкретно ви хотіли, ну, якось наздогнати у творчому, творчо-спортивному, цирковому сенсі? Даже не знаю, мені просто дуже подобається художня гімнастка Анна Бессонова, але до неї ще мені дуже далеко. Ну, ви знаєте, в нас є певний сюжет, який ми хочемо подивитися разом із вами про тих людей, які дійсно пишаються. Ми не хочемо сказати, що вам до них далеко, ви ще можете їх перевершити. Можемо ще й подивимося, що це буде зараз сюжет у тему, ми трішки розглянемо взагалі, як можна вихилятися і як це роблять у світі. А потім повернемося у студію, поговоримо іще з нашою гостею і покажемо, як можуть робити це у Луганську. Сюжет у тему, увага на екран. Про що мріють люди зранку в громадському транспорті? Аж ніяк не про філіжанку запашної кави і не про ранковий сон. Всі вони мріють дістатися до своєї зупинки і не бути розчавленими. В таких умовах триматися доводиться навіть ногами. І тут кожен може скласти конкуренцію Мухтару Гусенгаджиєву, найгнучкішій людині планети. Чоловік свої 48 може стати в позу цвіркуна, вивернувши коліна назовні або ж залізти в коробку розміром 60 на 60 сантиметрів. А ось 27-річний юнак з Індії Віджей Шарма може просунути ногу за голову і витягнути її. А ще просунути голову і руку в тенісну ракетку, випити пляшку кока-коли, тримаючи ногою за головою.
Найгнучкішою жінкою планети вважають росіянку Злату Моравкову. Вона нахиляється назад під кутом 90 градусів і практично складається навпіл. Бере себе руками за п'яти. Таку позу Злата робить навіть на підборах. Також вона може скласти ноги за спиною на плечі і покласти їх на підлогу поруч з руками. Найгнучкіші люди планети стверджують, що це не викликає в них великих зусиль. Які ж зусилля треба прикласти, щоб стати найгнучкішою людиною Луганська, зараз розповість сьогоднішня гостя. Ну, розповідайте. Що треба робити? Чи щось специфічне треба їсти? Чи робити якісь специфічні вправи? Який рецепт успіху гнучкості ваш? Я даже не знаю, просто розмінаюсь кожен день. Це від природи у вас, так? Ні, від природи, на роботу, не спина. Напрацьована спина. Ну, це безпосередньо як напрацьовані інші частини тіла у телеведучих. Ну, ви зрозуміли, про які ми говоримо зараз, частини тіла і безпосередньо які апарати говоримо про телеведучих. Але безпосередньо хочеться перепитати щодо вашого режиму дня. От який він? О котрій ви прокидаєтеся? І що ви от вранці, зокрема, робите зарядку? Да, я делаю утром зарядку, проспаюсь всем. Ну, вообще я по вечерам занимаюсь. А с чего складывается ваша зарядка? Скажите, пожалуйста. Как обычно, просто проснулась, начала разминаться, как бы гнуться сразу, шпагатики там потянула. А одразу шпагат, одразу все серьезно, одразу розтяжка? Ну, да. Ну, найцікавіше те, що... Я просто хотів повторити, розумієте, скажімо так, давай спробуємо. Ранкові вправи, які... Ну, якщо звичайно, це буде шпагат, то я цього більше не повторю. Просто утром ефективніше займатися. До речі, бачите? Саме вранці вам ефективніше займатися, і безпосередньо, хто ваш наставник, і під чим керівництвом ви це робите? Я сама займаюся вдома, а також в цирку, я ж учусь, і ми там займаємося з преподавателями. Ну, найцікавіше те, що ми тільки на сюжети побачили найгнучніших людей, які вигинаються дуже сильно. А от наша сьогоднішня гостя, вона робить це як мистецтво. Робить це красиво, повний номер. Це дуже неймовірно виглядає, тому трішки відрізняється. Щодо жанрів, того, що робите ви, того, що ми побачили на екрані, що можете сказати, як прокоментувати? Де дотичне, де зовсім різне? Чого б хотілося перейняти, чи не хотілося перейняти? Що ви ніколи не зробите не через те, що там тіло не дозволить, а там через певні переконання? Ні, ну то, що ми тільки що побачили, це ж гибкость була вперед, як би, а у мене назад. Це ж другий номер зовсім. Як знаєте, крок вперед, а як крок назад. Шановні друзі, зараз ви все зрозумієте, як воно вперед, назад. Тому що цей безпосередньо плацдарм для творчо-циркових мистецьких дій ми надаємо студентці Луганської державної академії культури і мистецтв Ользі Козак. Прошу. Дякую.
круто! Просто неймовірно! Я не знаю, шановні друзі, ну то воно... Слухайте! Так і хочеться сказати... Спасибо большое! Очманіти! Я в шоці! Таке... Ось таке можна робити зранку! Та ще не болить нічого у вас? Ні, та... Ні, серйозно? Ну, одразу... Вам не серйозно. Боляче, коли це робите? Реально хочеться зробити одразу, знаєте, приблизно якось ось так, потягнутися трішечки зранку. Ах, шановні пані та панове! Мене нема слів. Це просто неймовірно. Ось така вона, Ольга Козак, шановні пані та панове, лугансько-харківська, ізюмська людина-змія, людина-каучук. Зичимо вам міцного здоров'я, зичимо, звичайно, радості. Ще ніколи особисто я, шановні друзі, не бачив ось так близько, як це люди роблять. Там десь на сцені, десь там де-інде бачив, а ось настільки близько це не бачив. Тепер це близько, дуже близько побачили і ви. Дякую вам щиросердно, майстерності, усіх гараздів. Ну, мені чомусь здається, що про Ольгу Козак ми ще почуємо. Дякуємо, що ви завітали. Щиро дякуємо вам. Усього найкращого. Спасибо.